Усім доброго здоров'я. На телеканалі «Скіфія» проєкт «Від першої особи». І сьогодні до участі у ньому запрошений заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації Євген Рищук. Я рада вітати вас, пане Євгене, у цій студії. Добрий вечір. Нагадаю, минулої середи ми говорили про те, що буде. А сьогодні пропоную розпочати із того, що вже відбулося. Отже, стартував на Херсонщині туристичний сезон. І з цієї нагоди було вирішено провести низку таких масштабних заходів. І я вважаю, що наймасштабніший із них – це, безумовно, було святкування 308-ї річниці Кам'янської Січі. Я трішечки згодом запитаю вас про ваші враження. Але скажіть, чи вдалося залучити все ж таки 5 тисяч людей? Заохотити їх, зацікавити? Ви знаєте, можна точно констатувати факт, що відкриття туристичного сезону на Херсонщині якраз на Кам'янській Січі було відкрито, старт дан, і ми ожидали, планували десь порядка 5 тисяч людей, але ми отримали результат навіть більше, що в свою чергу десь зазнало определені проблеми навіть в організації з часом. Ну, ми достигли того результату, який хотіли. Угу. Щодо організації, яку б ви сам собі поставили оцінку за організацію? Я дуже самокритично к себе відношусь, учитывая, що я якраз відповідав за організацію цього мероприятия. Ну, мабуть, на 4 твердих би я себе, да, якщо по 5-бальній системі. Да. Четвірку, так? Є а скажіть, нюанси, які недоліки обов'язково будуть враховані наступного разу? Що ви вважаєте своїм найбільшим недопрацюванням? Ну, немножко не доработали, учитывая, что не рассчитывали, что такое будет большое количество людей, желающих. Вот, как раз немножко нас подкачал транспорт, потому что и так, можно сказать, спасибо перевозчикам. Да, спасибо перевозчикам, которые пошли нам навстречу, помогли. 38 автобусов только вышло с области, плюс 11 с города. То есть это так немаленькое количество. Больше 1500 человек вывезли только из города, скажем так. Вот. Конечно же, никто не ожидал тут на природу, как говорится, рассчитывать. Никто не ожидал, что открытие сезона будет как раз такой высокой температуры. Просто, да. Вот я сам там... Це ви маєте на увазі ці намети? Так, да, да. Над этим, ну, опять же, учитывая, что это степь, там капитальное что-то построить не так легко, потому что степь это нужно охранять, это, ну, как раз со временем, сейчас же мы уже начинаем организовывать постоянно работу сечи, то это уже даст возможность, а так есть нюансы. Ну, а так все остальное по мелочи. В целом, я думаю, то шоу, которое состоялось, оно сгладило многие шероховатости. И вы, как пересечный глядач? Що найбільше вам сподобалося? Ви є прихильником, фанатом групи «Танок на Майдані Конго»? Ви знаєте, я не був їхнім прихильником. Ну, в даний момент мені дуже подобалось. Завжди жива музика – це добре. Да? Це безумовно, вона, по-перше, драйвова. В цілому, наблюдаю зі сторони, мені все подобалось. Все йшло ритмічно, все йшло на одному диханні, як би сказати. І це і козаки на лошадях, я бачив емоції людей, які... Просто це видовищно було, безумовно. Дух захватывало. Це воздушні шари, які люди, які, мабуть, в житті ніколи не попали. Я бачила ту чергу. Всі, всі дочекалися своєї черги. Десь недоработку можна включити, що треба було, мабуть, все-таки ограничитися катанням одних дітей. Угу. Тому що вийшло, що... Ну, або за гроші зробити. Мені здається, ну, все да, ж таки наверное, було б... Так, мабуть, треба було. Ну, хотілося як краще. Ну, зрозуміло. Тоді наступного року три буде. Три повітряних кулі для того, щоб... Це точно, тому що ми планували три просто якраз... За два дня до этого один из шаров немножко подгорел, и, к сожалению, вывезли только два. Опять же, очень много зависит от погодных условий. Слава богу, ветра сильного не было, потому что тут вот с шарами как раз очень сильно метеозависимо. Угу. Так в целом все было красиво, феерично, все довольны. Ну, справді, дійсно, хтось міг реалізувати свою мрію, і іншої б нагоди в неї в нього точно не було. Для мене показатель, то, з одної сторони, це мінус, да, то, що ми не змогли всіх людей вивезти. З іншої сторони, я розумію, що це плюс, що желаючих було настільки багато, що ми десь навіть не справились. І це радує те, що якраз інтерес увеличився в рази, не просто там, в процентах 10-15, в рази. Вот. І ми поставили вже доволі високу планку. Да.
проведения этого мероприятия. Теперь надо ждать следующего мероприятия. А вы же розумієте, наскільки складно її буде витримувати вже наступного разу? Тоді вже треба не кони, а можливо слонів якихось завозити. Не обов'язково. Ну, я думаю, що фантазія... Вона підскаже, що... Ну, Атанок можна ще вести. Мені сподобалось, я, до речі, теж не фанат цього гурту, але мені подобається проукраїнська позиція, така патріотична хлопців. І вони дійсно грають хорошу, добротну музику, драйвову. І я бачила, як люди чекали, і як вони поводилися. І ще я помітила, що насправді було все досить приязно. Не було жодної агресії, хоча і такі натовпи збиралися. Можливо, десь хтось щось і не побачив, кудись не встиг. Це все зрозуміло. Але було помітно, що це такі люди виважені, такі, хоча і велика кількість людей, і жодних провокацій, жодних... Ще багато дітей було, це теж було цікаво. Тому що владелець якраз цих воздушних шаров, він говорить, я навіть не чекав, що буде так багато дітей. Мало того, опять же, це... Для... Це їхали батьки з дітьми. Да. Оце і є ти патріотичне виховання. Взгляд зі сторони чоловіка, який приїхав допомогти, ну, якраз зробити це шоу, він говорить, ну, я їхав, думав, ну, буде там, зайдуться там, якесь там стандартне мероприятие. І говорить, то, що я побачив, ну, йому понравилось. Ну, для мене теж це було приємно, тому що якраз і... Отзывы со стороны это есть, тот результат, который... Це оцінка, оцінка, яка для вас важлива. А який найоригінальніший відгук читали чи чули з приводу всього, що відбулося 1 травня на Кам'янській Січі? Ви знаєте, навіть не готов нічого сказати. Ну, більше позитиву чи негативу все ж таки? Однозначно, много позитива, намного більше. Тобто, навіть ті, як би особо ще не вникав, що там вже сильно, во-первых, якщо беремо там ленту Фейсбука, вона настільки забита... фотографиями с Каменской Сечи, отзывами, эмоционально такими положительными, что да, были несколько, ну, у нас же всегда есть кому оценку поставить минус. Да. Ну, я посмотрел, что эта критика, она была где-то же благодаря тому положительному, що було зроблено, де-то все... Але її обов'язково треба врахувати. І я ще хочу сказати, що кожен бачить те, що він хоче бачити. Хтось бачив танок на Майдані Конго, хтось бачив ці козацькі хрести, а хтось бачив купу сміття, врешті, тим більше, що пан Рищук пообіцяв наступного разу, їх не буде. І все ж таки, ми почали говорити про те, як далі облаштовуватиметься ця місцина. Як саме? И тут как раз уже, как говорится, исходя из результатов проведения, да, мы видим, что для того, чтобы те же санузлы были постоянно там, потому что это была проблема, да, как, ну, есть проблема, поставить биотуалеты заранее, их просто унесут, ну, к сожалению, такие мы. Ну, нет, такие реалии, ну, что делать? Вот, то есть тут как раз надо, чтобы там был поставлен, уже мы на прошлой передаче говорили, там будет уже директор постоянный. Благодаря депутату областного совета Игорю Есипенко создан благотворительный фонд Кам'янська-Січ, которых мы, ну, благодаря которому будем собирать финансы для того, чтобы восстанавливать и как раз благоустраивать это. Я думаю, есть над чем подумать. У нас есть виды решения, как решить вопрос с теми же самыми узлами. Как... Вот мне очень понравилось, там стояли палатки, которые с драмтеатра или откуда привезли. Они были в одном стиле. Точно так же мы видим, как можно, работая с районами, купить, каждый район мог бы приобрести по несколько таких палаток и уже выехать. Там была бы другая картинка. Все-таки все равно приятно, когда ты идешь, и все красиво, все стильно, и оно дает свой результат. То есть тут как раз мы видим развитие в том, что будет директор, будут определенные уже финансы, мы будем пытаться через областной совет финансы привлекать, потому что раз мы уже дали старт этому, мы можем только развивать, и никак. Тем более это такое место, которое... Ну, нам Херсонщині повезло, де-то по-своєму, що є таке місце. А про якийсь прихисток, безумовно, про це треба подумати. В першу чергу, не обов'язково дощ, може бути вітер, може бути сонце, як 1 травня. І треба все ж таки десь людям сховатися, навіть коли на півгодини ти заїздиш туди на екскурсію і почути ж того екскурсовода, дізнатися щось. Ну, от якраз, це, я говорю, дасть якийсь определений. В той же час хотілося б відмітити, що висаджувались зовсім недавно там деревья. Організовано, приїхали, нічого немає. Тобто, ну,
такі, як говорите, реалії нашої житті. Ну, ми в центрі Херсона також висаджували сакури, вони всі засохли. Ми тут до них не дійшли, розумієте, через дорогу. А там тим більше зрозуміло, що знову ж таки це має бути на постійній основі. Да, за ними треба просто... Везде должен бути, та моє життєвне кредо, везде должен бути хазяїн. Де є хазяїн, там є розвиття, там є порядок. Там є порядок, конечно. Безумовно. Не досить посадити їх, просто ну, за ними время, треба то, що може, наглядати. Да, на сьогодні фестиваль закінчився, люди роз'їхались, на другий день вже, опять же, благодаря Ігорю Єсипенко, бригада вийшла, все убрала, там сьогодні чисто, убрано, і слава Богу, чекаємо наступних фестивалів. Чекають нових гостей. Да, так. Окрім цього, 1 травня відбувся ще і пробний рейс цього судна на підводних крилах компанії «Нібулон», так? Каховка, Херсон-Каховка. Я знаю, що от навіть наші журналісти могли вже дістатися на Кам'янську Січ цим судном. Коли буде регулярне сполучення? Ну, є вже у нас рішення. З 10 мая планується запуск цього постійного рейсу. Буде 3 ракети задіяно. Вот, вмістительністю більше 70 чоловік, там 79 чоловік. Маршрут буде Херсон, Голая пристань, Нова Каховка, Херсон. В перспективі обговорюється Скадовська-Одеса. Вот. Что приятно, можно сказать, в развитии туристического сезона уже сегодня, на сегодняшний день Алексеем Водотурским, главой компании «Нібулон», подписан два договора с туроператорами нашими херсонскими, которые позволят организовывать экскурсии для детей, и, ну, детские группы, так называются, туры выходного дня. Это приятно, и вот это уже есть, как говорится, тот... Это на целе-то уже да, такие да, планы, это так? Уже, вот с 10 мая начнут они работать, и туроператоры уже поняли, где можно, как говорится, заработать и в то же время... Але на це є попит, так? Конечно, конечно, конечно. Это даст своеобразный толчок в определенном направлении. А не спілкувалася з тими, хто брав участь? Я знаю, що ви знову ж таки не втрапили на це судно. Ви його зустрічали на Кам'янській Січі? Ну, на самом деле, ракета дошла не на Кам'янську Січ, потому что там же надо было шлюзование, в связи с этим, чтобы время не затягивать. Мы сделали, как говорится, была остановка, причалил он в Новой Каховке, там, где должен причалить, когда у него будет... Коли за маршрутом да, да, маршрут рухатись, уже задействованный. Вот. Опять же, люди эмоциональны, все довольны. Там были разные люди, и журналисты были, и чиновники были, и просто люди. Мы там часть людей даже забрали с площади, ну, были места, мы туда определили. Ну, как говорится, старались уже всеми путями, лишь бы люди добрались туда, куда они собрались. Это были люди с детьми, тем более. Ну, люди были эмоционально, на высокое настроение, эмоционально довольны. Ну, це безумовно нове і таке приємне. Ну, тим більше, яка у нас красота. Тим більше усвідомлювати, що ти перший, це також вражає. Коли показуєш красоти нашого Дніпра, многі просто удивляються, як таке є. К сожалению, не каждый херсонець даже видел красоту нашого Сафара. Це однозначно, я з вами тут абсолютно згодна. Так, якщо ми беремо Херсон, а якщо візьмемо туди далі, степну частину Херсонської області, то не кожен набере Дніпра. Не кожен херсонець туди заїздить, так? Конечно. Ну, скажіть, будь ласка, це тільки туристичні маршрути? Тільки туристи можуть цим скористатися? Чи можна... Ні, ну, це ж буде постійний рейс, який я говорив, Каховка, ну, Нова Каховка, Херсон. Буде постійний рейс, і тут якраз полезне з приємним, як я говорю. Можна? Звісно, так. Там вже буде вже більш подробна інформація, ближе к 10 мая, вже буде... Тоді ми будемо розуміти вже. Ну, відкриття буде, навігація вже. А ці туроператори, вони перші вийшли з пропозицією, так? Вони швидше зорієнтувалися? Звісно, виходить, ну, як би, Нібулон не орієнтирован був ізначально, да, на роботу з туроператорами. Вони з'явили бажання, я, к сожалению, не готов назвати їх. Ну, у мене є інформація, що вже заключені контракти іменно з двома туроператорами Херсонської області. Пане Євгене, тепер давайте про те, що нас чекає цими вихідними, і, зокрема, проведення у столиці Євробачення, так? Скажіть, як Херсонщина реагуватиме на цю непересічну подію? Всі ми знаємо, да, що побіділо Євробачення в прошлом году, це була наша... Джамала. Да, Джамала. Вот, амбіції були в Херсона і Херсонської області прийняти Євровидення здесь, ну, к сожалению, мы еще не взросли, но мы стараемся. Да. Но в то же время мы приняли решение, инициатива
главы администрации Андрея Гордеева, мы должны провести здесь, поставить сцену, мы сделаем здесь фан-зону Евровидения, где будет ежедневно трансляция Евровидения, там с 22 часов будет начинаться трансляция, а где-то с 19 часов до 22 будут выступать группы молодежные, мы дадим возможность, дадим площадку для тех, кто хочет выступить заранее, мы ведем переговоры для того, чтобы люди могли, скажем так, такой будет разогрев перед... Ну, для місцевих гуртів, скажіть, що це буде безплатний майданчик. Да, да, да. Тобто кожен амбітний представник нашого місцевого шоу-бізнесу, так, будь ласка, не прогавте цього шансу. Роботи фан-зони буде 7 мая. Тут как раз это открытие будет более феерическое. У нас есть партнер по проведению, как раз по организации фан-зоны, это телеканал Music Box, который предоставляет нам... Бере на себе музичну частину, ну, так? Да, он предоставляет нам две группы, которые были участниками отбора на Евровидение. Вот, и которые смогут нам, они первый день как раз выступят и дадут нам, ну, как говорится, старт этого. Вот, первый же день будет проведен до начала музыкального этого открытия будет проведен велопробег. Велопробег у нас... мені сказали, що він традиційний, але цього року він присвячується... Будет как раз под Евровидение раз. Второе очень такое интересное, он будет начинаться с Голой пристани и стартовать в Херсоне. Длина самого марафона 42 километра. Это 42 участника, 42 країни, да, команды, да, да. Вот и мы как раз это все присоединим это к Евровидению. І вони фінішуватимуть тут о 17-й, коли відкриватиметься фан-зона біля ювілейного, так? Там будуть, це змагання, там будуть переможці, там будуть нагородження, чи це? Ну, це традиційно в них там є, вже це, учитывая, що він проводиться не перший раз, у них є свої там ієрархія, скажімо так, і все остальне. Кстати, вот і лідери, і аутсайдери, так? Да, я єдине додам, що... Да, інформація у мене зараз є в групах, які будуть участвувати. Це «Мама Ріка» і «Сальто назад». Це групи, які участвували в відборі на Євровидение. От вони якраз будуть у нас. Ну, можливо, колись ми почуємо про них як учасників Євробачення, так, а не відбіркових. Це все буде длитися з 7 мая по 13. 13 у нас фінал Євровидення і... А закривати ми фан-зону будемо також? Ну, це буде видовищно. Чи допоки? Однозначно, чи... Тиждень у нас є подумати. Однозначно, але ми поки це візьмемо інтригу. Тримаємо в секреті. Да, ну, добре, почекаємо. Ну, а наступної середи розкажете? Однозначно. Все, домовились. Я знаю, повертаючись до велопробігу, я додам, що там, здається, вже майже 300 учасників. Да, це досить такий масовий. Більше 300, ожидається більше 300, да, навіть більше. Це да, буде йти з Голої пристані в Херсон. По пути исследования будут там тоже такие фан-зоны устраиваться, в частности, в Олешках. Uh-huh. Ну, то есть, как бы, все тоже будет это сопровождаться красиво, так, ну, как должно быть, скажем так, для того, чтобы привлечь внимание. Ну, дай Бог, все у нас выйдет. Часу уже зовсім мало залишається, напруження зростає. Это даже интереснее. Да. Я ще раз нагадаю, що початку туристичного сезону в області присвячується цілий місяць, так? Скажіть, пане Євгене, які прогнози на цей туристичний сезон? І чи вдасться зберегти тенденцію, як ви гадаєте? Я розумію, що це справа невдячна щось прогнозувати, ну, але тенденцію до збільшення числа відпочивальників. Определенний прогноз можна зробити, як ми бачимо, що розвиття йде, бази відпочинку строяться, нові продукти з'являються. Тобто ми сподіваємося в цьому році, як говориться, удержаться на тех позициях, которые были, это немало, 3,5 миллиона туристов официально задекларированных, да, вот, и мы постараемся удержать эту планку, а может быть даже увеличить. Конечно, целью номер один мы ставим это улучшение качества туристического продукта в регионе. Ну и дорог безумовно. Что даст, да. В свою очередь дороги тоже мы дальше продолжаем строительство дороги Олешки и Олая Пристань в сторону железного порта, то есть постепенно, потихонечку. До речі, в обговореннях подій на Кам'янській Січі, то
Говорили, що дорога була більш комфортною, оскільки її встигли там ми дещо підремонтувати. До утра в передвір'ї робили. Як студенти, так, підготуватись до іспитів за одну ніч. Ну, знаєте, це ж теж капітально, ти її не зробиш швидко. Там є в планах у нас будівництво дороги Берислав-Мар'їнська, в цьому році часть вже буде зроблено капітального будівництва, але тут зробили, хоча ми для себе розуміємо, що якщо ми розвиваємо Каменскую Січ, как раз как вот такой объект туристический. Ну, без дороги мы, конечно, не уйдем никуда. Тут со временем навіть придется... попри те, що зараз, дякуючи Нібулону, так можна вже дещо розвантажити. І з огляду на перевезення і пасажирів, про яке ми говорили, і вантажі, зерно тепер ми переправлятимемо річкою. І... Тобто тут потрібен такий більш комплексний підход ко всьому. Все. Це не тільки ремонт, а й збереження, безумовно. Минулого разу, за браком часу, ми не встигли завершити тему вашого візиту до Італії. І знаєте, мене також зацікавила ця тема, ну, власне, і вас. У нас є можливість зараз продовжити. Ви почали говорити про ставлення італійців до сміття. Особливо, що стосується у частині його сортування. От що наші закордонні партнери нам радять, з чого розпочати? Що треба зробити в першу чергу? Власне, я напомню, да, якщо хто, може, не слышал, то, що мене сильно, звісно, розстроїло, це то, що 16 років італійці йшли, да, 16 років. Я сподіваюся, ми будемо йти к этому быстрее. Другий вопрос, що треба починати. Чем быстрее начнем, да, мы никак начать не можем. В то же время есть советы от них, да, начинать надо, как минимум, там, учитывая там, нашу систему, это с бюджетных организаций, где есть контроль, это в своего рода даст возможность, ну, определенный толчок. И как советовать, не надо начинать со всего, начните хотя бы с одной урны. Когда же смеялись, говорят, человеку тяжело сразу 4 урны заполнить, говорят, надо постепенно, чтобы человек привыкал. Одна, вторая, третья, четвертая. То есть это такой довольно интересный подход, его надо уже начать запускать, этим должны заняться мэры городов, мэры населенных пунктов. Тобто влада має простимулювати громадську ініціативу, так? Люди до цього самі не дійдуть. Чи є вже такі просунуті, продвинуті? К сожалению, пока в області я не вижу этого такого. Ну, масово, безумовно, це немає, але вже дещо такі паростки, ну, вони дуже несміливі. Тут треба задати такий определенний стиль і моду на це, і воно тоді піде. Це треба популяризувати, да, про це треба більше говорити, наводити приклади. Говорити об этом. Ну, в то же время ми от аналізували, їхали, ми навіть аналізуємо, от сьогодні у нас стоїть у кожного дому на кухні кухонний гарнітур. У нас місце під відро мусорне. Вот ровно вот такое, да. Вот даже с этого начиная, ты задумаешься, куда же ты поставишь 4 ведра. Тут вот, ну, к этому надо же подходить. Вариантов очень много, ну, надо постепенно. И в то же время нам менять законодательство. Потому что на сегодняшний момент строительство мусороперерабатывающего завода без изменения законодательства ни один инвестор не хочет просто-напросто. Ну, до того, наскільки я пам'ятаю, у нас всі плани щодо побудови цього заводу, вони завжди якимось скандалом закінчувалися, або нічим, окрім розмов далі. Тому що багато вокруг цього такого темного, да, вокруг цього бізнесу, раз. А второе, на сьогоднішній день в Україні не обозначений собственник мусора. А если нету собственника, значит, инвестор не уверен, кто, ну, завтра он придет, построит завод, там завод строит, в среднем стоит хороший завод 60-70 миллионов евро для Херсона и окружных сел. Вот, и потом получить в результате, купить у нас мусор за 10 гривен или за 20 килограмм, на это никто не готов. Инвестору нужны гарантии, что мусор будет его там в течение 40-50 лет. Ну, то есть к этому надо, на сожаление. Точно так же вот я буквально... Итальянцы были у нас буквально через 3 дня, я с ними опять общался. Сегодня мусороперерабатывающие заводы, в итоге на выходе в них всегда выходит или тепло, или электричество. Сегодня так. Вот. И тут стоит вопрос, опять же, завтра любой житель Херсона придет и скажет, а тут был перерабатываемый мой мусор, дайте мне мою долю от электричества, которое вы продали. Ну, тут как раз есть законодательные коллизии, так, которые, к сожалению... От... За одну хвилиночку, да. Що у нас залишилось до завершення нашого ефіру. Будь ласка, про це і не тільки ви будете говорити із тими ж італійськими партнерами під час інвестиційного форуму, який на сьогодні вже робота розпочата дуже активно. Да, ми активно працюємо. Прошлий год дав определенні результати, хороший ефект
получили мы и в этом году. И снова же таки певна планка, да, певный рівень досягнут. Да, и тут в этом году у нас 10-й инвестиционный форум. Он должен опять же быть таким, который должны все запомнить. Вот, за организацию. З хорошого боку. Конечно. З хорошого боку. Как раз так можна, случилось, знаете, відзначитись. Отвечаю за его организацию. Мы взяли за направление, опять же, у нас три коня, на которые мы ставим. Да, это агропромышленный комплекс, туризм и в этот раз зеленые технологии, все, что связано с этим, переработкой мусора, альтернативная энергетика. Вот, уже сегодня рассылаем приглашение, потому что бизнес, он планирует все заранее, то есть на сегодняшний день надо уже дать приглашение, потому что инвестиционных форумов, то, что говорил, надо его проводить или нет, сегодня с каждым годом каждый город уже начинает проводить, каждая область, вернее, понимая, что это надо. Не обязательно, когда задают вопрос, а какой экономический эффект вы получили? Ну, вы знаете, после того, как выступил Алексей Водотурский, компания «Нюбулон», и заявил о том, что он готов в этом году, в 2017-м, инвестировать 500 миллионов гривен в Херсонщину, а это деньги не его, это деньги европейских банков, которые впервые за историю его развития компании «Нюбулон» даны напрямую без гарантии государства. То есть это уже прямо, это есть доверие настолько к украинской компании. Вот это первое. И второе, это для других инвесторов есть такой сигнал. Смотрите, можно финансы вкладывать в Херсонскую область, и Украину в целом вкладывается, и есть определенные гарантии. Основной месседж, да, можно, да, мати справу. Конечно, сегодня об этом мы говорим, потому что я уже говорил и в прошлый раз, что, к сожалению, везде пока знают о том, что есть война, есть определенные, что кто не говорил, там были такие нюансы, когда было, вот, Херсонская область, упали показатели по инвестициям, каждую неделю приезжают инвесторы, каждую неделю мы общаемся, но когда вопрос стоит о гарантиях, ну кто же даст гарантии, пойдет Путин или не пойдет, да? Ну кто даст гарантии. Тут есть свои определенные нюансы, я же еще раз, ставки мы ставим на то, что, на что люди идут на сегодня на зеленую энергетику эффективно, значит мы на нее ставим ставки, создаем все условия, под каждого инвестора рабочая группа, каждому інвестору отдельний підход. Зелене пока, світло, да, не тільки зелена енергетика. Да, так? Поки виходить. Як я їм всім говорю, будемо превращати наше сонце, ваші гроші в наші доходи. Чудово. Я вам дякую. На сьогодні все. Нагадаю, з вами був Євген Рищук, заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації. На 8 і 9 травня в області також планується дуже багато заходів, трагічних і урочистих водночас. Такими вони є по своїй суті. Ми низько вклоняємося усім, хто переміг нацизм і вижив. І пам'ятаємо тих, хто залишився на полях Другої світової війни. Єдине побажання, відзначаючи ці дні, будьте пильними і не піддавайтесь на провокації. Побачимось наступної середи.